Сили оборони не припиняють наступальних дій. Детальніше про те, що відбувалося на фронті за останній тиждень, розпитаємо просто зараз заступницю міністра оборони України Ганну Малєр. Вона на прямому зв'язку зі студією. Пані Ганно, вітаємо. Про які здобутки ЗСУ можете розповісти сьогодні? Доброго дня. У нас минув ще один тиждень операції наступу, і ми можемо впевнено вже сказати, що Збройні Сили щодня мали певні успіхи протягом минулого тижня, і я про це скажу детальніше. І ключове, що роблять зараз Збройні Сили, вони виснажують ворога і завдають дуже серйозної шкоди його наступальному потенціалу. Власне, ми можемо наступати і наступаємо, а ворог не може це робити і не просувається на жодному з напрямків, де ворог хоче наступати. Крім того, ворог ослаблюється, і ми це бачимо навіть з кількості обстрілів, тому що нашими збройними силами знищено вже чимало складів боєприпасів, місць компактного скупчення військовослужбовців ворога. І величезну кількість техніки знищують наші військові. Ну от якщо говорити про здобутки, звісно, що всі хочуть чути насамперед про просування і про те, що саме знищено. Якщо говорити про схід, то там протягом тижня ми маємо з вами звільнених близько 7 квадратних кілометрів. І все це йдеться про Бахмутський напрямок. І ми інформували щодня минулого тижня, що це саме південний фланг Бахмутського напрямку. На північному там ідуть складні бої, і ворог намагається повернути втрачені позиції, але їм це не вдається. Ну, разом з тим, просування ось таке. Якщо говорити загалом про звільнені території на оцих бахмутських флангах протягом наступу, то це вже більше 30 квадратних кілометрів. Якщо говорити про здобутки на півдні. На півдні протягом минулого тижня майже 11 квадратних кілометрів звільнено. Якщо говорити точніше, це 10,9 кілометра. І загалом звільнена площа вже складає майже 180 квадратних кілометрів. Це з таких дуже приємних здобутків. Ще один приємний здобуток – це, скажімо, 68 осіб ворогів, які були взяті в полон минулого тижня нашими оборонцями. І якщо говорити про те, що було знищено, судіть самі. Було, наприклад, запущено росіянами 86 іранських дронів типу «Шахід», 77 з них було знищено. 108 місць компактного розташування російських військових озброєння та військової техніки були знищені. Це все те, що повинно було на нас рухатися і повинно було в нас стріляти. Тепер вже цього не буде. Це 5 пунктів управління ворожих, там звідки наведення відбувалося, і вони вже не будуть там відбуватися. Це 15 зенітно-ракетних комплексів, серед яких там і Гради, і Ігла. Тобто ми серйозно дуже послабили ворога минулого тижня. Ну і це станції РЕБ, це засоби протиповітряної оборони і, наприклад, 19 танків, наприклад, 44 броньованих бойових машини. Тобто ви бачите, що протягом минулого тижня ворогу завдана дуже серйозна шкода їхнім можливостям і наступати, і оборонятися. Пані Ганно, теми території ви вже торкнулися, але все ж таки. Спочатку українського наступу прискіпливо увага українців прикута саме до південного напрямку. Враховуючи фактор масштабного мінування обширних територій, просування наших військ серйозно утруднене. А кожен відвойований кілометр – це дійсно справжній подвиг. Яку територію за останній тиждень вдалося звільнити від окупантів, давайте конкретизуємо. Якщо говорити про південь, бо ми говоримо про південь, там наступ відбувається, власне, по двох напрямках – Бердянський, Маріупольський. І протягом тижня в нас щодня, власне, як і на Бахмутському, були певні успіхи. Але з точки зору безпеки, щоб ви розуміли, точні цифри протягом тижня не називаються, для того, щоб ворог не орієнтувався. І це має велике значення, тому ця інформація йде з запізненням. В кінці тижня, підводячи підсумки, ми
ми вже можемо про це говорити. Да, це більше 10 квадратних кілометрів. Я вже зосереджувалась на цьому, якщо говорити тільки про південь. Якщо говорити, наскільки кілометрів просунулися, по суті, вглиб оборони ворога за час наступу на півдні, то це 9,25 кілометра, ну, майже, можна говорити вже про 10 кілометрів. Тому там результати є. Але не забувайте, що результат роботи Збройних сил навіть під час наступальної операції не вимірюється виключно кілометрами чи звільненими населеними пунктами. Тому що основна задача все-таки знищити наступальний оборонний потенціал ворога і підготувати відповідним чином обстановку для того, щоб рухатися далі. Наші оборонці на півдні абсолютно в повній готовності рухатися далі і створюють всі необхідні умови для того, щоб це було, ну, по-перше, успішно, а по-друге, не забувайте, що ключовий принцип наших Збройних сил – це, звісно, збереження життя наших військових. Тому наші діють геть не так, як росіяни, а наші насамперед розраховують всі свої операції з точки зору мінімізації втрат. Тому в нас втрати, якщо ми говоримо про південь, протягом минулого тижня були в 5,3 рази менше, ніж у ворога, і, власне, ця цифра стабільно зберігається протягом всього наступу. Це означає, що планування нашої операції з точки зору збереження життя військових успішна. На сході в нас ще вищі показники, у нас там приблизно у 8 разів ворогів гине більше, а наших військовослужбовців менше. І це якраз характерна риса планування українськими штабами наших операцій. Пані Ганно, дякуємо, що доєдналася сьогодні до нашого ефіру та підсумували минулий тиждень. Наживо зі студією була заступниця міністра оборони України Ганна Малєр.